та заступник голови антифашистського комітету України Олександр Кононович. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Туреччина надасть фінансову допомогу українському війську. Іран більше не ділитиметься даними з Україною щодо авіакатастрофи. Не варто жити у паралельній реальності. Разумков про газ і собак. Сьогодні в Україну прибув президент Турецької республіки Реджеп Таїп Ердоган. Це друга зустріч турецького та українського президентів. Глави держав домовилися про співпрацю в галузі авіації, зокрема щодо будівництва та постачання Ан-178. Обговорили можливість імпорту Каспійського газу до України. Також найближчим часом президенти планують підвищити обсяг двосторонньої торгівлі до 10 мільярдів доларів. Крім того, Ердоган пообіцяв фінансову допомогу українським військовим. Ми говорили про війну на Донбасі, анексію Кримського півострову, порушення прав людини в Криму, агресивну політику Росії у регіоні. В усіх цих питаннях для нас надзвичайно важлива послідовна підтримка Туреччини, а також практичні кроки Анкари у цьому напрямі. Україна розраховує на допомогу Туреччини у процесі звільнення політичних в'язнів, громадян України, в тому числі кримських татар, які незаконно утримуються в Криму та на території Російської Федерації. Ще раз хочу наголосити, що Туреччина не підтримує незаконної анексії Криму. Туреччина підтримує територіальну цілісність України, включно з Кримом. А нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Отож, ми починаємо обговорення. Пані Олександро, на вашу думку, зустріч президентів, які 30 років тому мали однакову кількість населення, але зовсім абсолютно різні стартові умови економічні. Зараз так виходить, що в Туреччині на 20 мільйонів більше населення, в нас, відповідно, дехто каже, на 15 менше. На вашу точку зору, що може нового Україні принести цей повторний візит Ердогана? Давайте зосередимося на тому, що в активі у Володимира Олександровича не так багато міжнародних перемог, договорів, зустрічей. Він хоча й робить перші кроки на, скажімо, міжнародній ниві, але це ще досить невпевнені кроки. Тому будь-які зустрічі високого рівня на такому ранзі, вони для нього йдуть в плюс. Тим паче, що, скажімо, з Туреччиною, я так розумію, це та країна, яка одна з перших готова була простягти руку допомоги і безпосередньо в гарному контакті знаходиться з командою Зеленського. І тим паче, ну, це може бути додатково плюсом для України. Треба подивитися на ті домовленості, які проводяться, тому що коли Україна каже, що ми змогли там провести ряд зустрічей і зробити двосторонні договори, а в чию користь? Ми підписуємо договори, які ну, не тільки покращують наші відносини, але загалом вони орієнтовані на інтерес Туреччини. Тобто ну, Туреччина зрозуміла, що отримує з цього серйозні дивіденди і плюси. А що отримує Україна? Тому тут, поки ми говоримо, що нова команда робить перші кроки, треба розуміти, ці кроки, вони, ну, просто зустрічі, там, заради зустрічі, це ж не питання. Питання в тому, чи зможе нова команда так вибудовувати міжнародну політику, щоб ми отримували для України якомога більше користі. Ось це мені цікаво. Дякую. Пане Олександре, я вибачаюся, тому що я не звик, тому що у вас є брат рідний Михайло, він був тут, до речі, минулої п'ятниці. Пане Олександре, от ваша візові сказала от стосовно того, зважаючи на серйозні проблеми з суб'єктністю України, до речі, на відміну з Туреччиною, яка, будучи членом НАТО, да, при тому всьому вона відстоює свої інтереси. Да, вона і перед незалежна і від Росії, і від Сполучених Штатів Америки, і власне вона є протурецька, тобто вона дбає за свої інтереси. Я щодо, до речі, нормально в геополітиці. На вашу думку, зараз ця зустріч, зважаючи на, як знову ж таки ваша візові сказала, надто феєричний виступ Зеленського в Ізраїлі, чи, скажімо, в Польщі, який всюди коментували в цілому світі. На вашу думку, що це може дати Зеленському? Чи може, наприклад, Ан-178 відродити, відновити, скажімо, виробіток, випуск? Ну, знаєте, прискорбно в першу чергу то, що от ми вже всім розуміємо, що воно дасть Зеленському. Зеленського для чого народ найняв? Що він дасть державі, цей візит? Що він дасть?
Что они подписали? Экономический пакет? Нет. Они подписали энергетический пакет? Нет. Что Зеленский сказал? Мы зібрались, поговорили. Это я жене скажу, жена, я иду вместо денег, принесу, пойду на работу, поговорю. То же самое Зеленский, вы понимаете? Любой визит готовится. Любой визит – это подписание конкретных договоров, в первую очередь экономических. А приехать поговорить, ну, это нонсенс. Понимаете, уважающие себе страны, вот вы представляете, Трамп бы заявил, там, сказал бы, вот я приехал поговорить. Ну, это нонсенс. Він же сказав, що солдатам щось там українським дасть. Що вони дадуть? Вони дадуть бушне вооружение, или котелки эти 50-го года, или ще со времен Ататюрка что-то. Ні, давайте таким чином. Йшло чітка домовленість на рахунок відродження української авіації, авіабудування. Нагадаю, будь ласка. Якщо дозволите, у нас же сьогодні, крім цієї зустрічі, яка відбувалася в Маріїнському палаці, поруч проходила погоджувальна рада у Верховній Раді. І там констатувалося питання з хвилиночку щодо промисловості. Спитали, чи зможе бути відновлено промисловість. Але на погоджувальній раді Юрій Анатолійович Бойко каже, в Харківській області на 15% провисло промислові потужності лише за останній час. То ми маємо катастрофічну динаміку, що новий уряд, вже нової зеленої команди, провально веде політику економічну саме в галузі промисловості. Якщо оці домовленості з турецькою стороною могли б принаймні дати натяк на те, що українські потужності можна буде відновити, все промислове серце України, воно констатує динаміку спаду. Там немає зараз розквіту. Тим паче ми бачимо, що ні інвестиційний форум в Маріуполі не дав бажаних інвестицій, ні зустрічі в Давосі. Що нам сказав Гончарук? Я привіз візитівки. Сказав, я багато зустрічей провів. Ну, слава Україні, скажете, і гроші посиплять. І все тобі, все буде добре. Але загалом ми можемо дивитися, що треба не тільки одну, там треба десятками сотень проводити такі зустрічі. У нас зараз є телефонний дзвіночок, але я теж не вірю, що, скажімо, оці обіцянки і так званий протокол намірів допоможе відродити, скажімо, ну, то, що ми вже космічною державою не будемо в найближчі десятиліття, це факт, але що авіабудування, я теж сумнів. Це невозможно. Понимаете, що таке авіація, да? Це ж ціла система. Это система предприятий. Что такое один самолет? Мы думаем, это фюзеляж, а авионика, а вся аппаратура. Если у нас вся аппаратура была из России, мы без России... Ан, почему Ан заглох? Давайте объективно говорить. Почему Ан заглох? Потому что мы порвали кооперацию с Российской Федерацией, мы порвали кооперацию с Белоруссией. Стойки шасси мы не можем производить, авионику мы не можем производить и всю остальную аппаратуру. Фюзеляж у нас из сплавов-то толком нет. Так с Туреччины, может, будут брать? Туреччина сама закупає, вон F-35 у Соєднених Штатах закупає і на Боїнгах літає. Давайте об'єктивно дивитися, у Турції нет своєї авіаційної промисловості. Бачите, ви експерти теж скептичні, але ж не може бути. Це єдиний поки що, скажімо так, міжнародна зустріч Зеленського, яка без скандалу. Бо, скажімо, скандалом закінчилося його спілкування телефоном. Перше за всю історію дипломатії американські переговори між американським президентом і українським стали, скажімо так, достоянням общественності. Потім те, що я сказав, в Ізраїлі на День пам'яті жертв Голокосту, ганьба з Дудою, він теж, скажімо так, не особо блиснув своїм знанням історії. Ну, загалом, насправді, ну, дивіться, були візити в Японію, були спокійні візити. Спокійні – це, щоб без скандалу. Ну, так. Він японського не знає, тому не смог опознатися. Оман. Ну, Оман – це ж був все ж таки відпочинок, давайте розуміти. Там з кимось там не бачив, зустрічався? Ну, ми бачили, як це висвітлювала безпосередньо його прес-служба, але загалом, скажімо, країни Балтії, ну, ряд зустрічей, які він проводив, проходили дещо без скандалів, ну, подекуди подарували йому там велосипед. В Естонії, наприклад, ситуація, коли естонський уряд визнав, що безвіз, безвізом, але українців ми пускати не будемо, він це не розрулив, наскільки знає ситуацію. Багато зараз конфузних моментів. Давайте розуміти, що і не обирали Зеленського, знаєте, як гуру міжнародних відносин. Це ж треба, ну, чітко розуміти. І тому від нього... А що, ви вибирали, що він 95-й квартал показував на експорт?
Ну, давайте, для нього все ж таки ключової зустрічі останніх там часів, це ні, це все ж таки Париж і комуніке в нормандському форматі. Ось подивимось, чи вдасться зреалізувати наступну зустріч в Берліні. Це для нього дуже серйозні виклики і для його команди. І тут треба ще розуміти, що з анонсовані ротації в Кабінеті міністрів, чи не зачеплять вони квоти президента. Ну, так, це Пристайко, в принципі, чи може він себе впевнено почувати, чи не буде там якихось замін. Тому загалом подивимося, поки ми бачимо, що в нього є зміни в оточенні, ну, наприклад, там дещо поселюється пан Єрмак, дещо бачимо славне пан Богдан, чи буде якісь ротації ще в офісі президента. Тому за міжнародний напрямок точно сказати, хто відповідальний за все, хто взагалі готує президента, хто йому що там на вухо може порадити. Тут важко переадресується питання. Пане Олександре, на вашу думку, в цьому, скажімо так, протистояння між так званою блискавичною дипломатією пана Єрмака і між, скажімо, чинним міністром зовнішніх справ Русланом Пристайко, як ви думаєте, який метод для України дав, ну я не говорю плюси, менше скандалів? Звісно, Єрмак. Понимаете, переговоры, вот что такое дипломатия? Дипломатию сейчас изуродовали. Вот буквально за прошедшие... Я прошу, Ермак, это больше, меньше скандалов дав? Чи... Больше просто... позитивный. Потому, что, потому что дипломатия, вот даже Ермак как? Он ведет переговоры не публично. А дипломатия это всегда не публично. Все точатся, допустим, там точатся разговоры там, или дискуссии, но когда выходят на брифинг, идут сдержанные формулировки. Что мы видим? Даже если теоретически президент что-нибудь там сказал в пылу страсти, ну, отстаивая свои интересы, это не должно быть публичным. Так как сейчас с Трампом поступили, как Зеленский конфузился. Понимаете, дипломатия это очень тонкая вещь. А, ну, грубо говоря, наша дипломатия, она, к сожалению, очень слаба. Пане Олександре, очень слаба. Вам запитання як до антифашиста. Власне, ви як заступник, заступник голови антифашистського комітету України, вам запитання як до лівого, до антифашиста. Скажіть, будь ласка, зважаючи на те, що ми можемо зрозуміти, чому Росії зараз невигідно говорити про пакт Молотова-Ріббентропа. Ваша точка зору про 39-й рік. Зеленський сказав правду? Я говорю тільки про 39-й рік, бо я розумію, що не назвавши рік, він притягнув, скажімо, ситуацію з визволенням українським фронтом Освенцима проти себе. Так, я хочу відповісти українською мовою, адже це стосується моєї рідної Волині, адже я з Волині. Пакт Молотова-Ріббентропа. Що це було ключове для нас? От для мене, як для волиняна. Ну, Україну Сталін подарував в тих межах, які вже ти приїжджала, трошки профукала. Так, і бачите, ми повернули свої історичні території. Ми повернули громадян, ми повернули тих українців, які долею судьби були віднесені до іншої держави. Це також, і, до речі, стосується і білорусів. Тому що була і Білорусь, Західна Білорусія, так, теж. Білорусія та Україна були розділені між двома державами. І стосовно цього відбулася історична справедливість. Один український народ об'єднався. Дякую, зрозуміло, дякую вам, почули. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Знову зірвався. Гаразд, йдемо далі. Спікер парламенту Дмитро Разумков нагадав депутатам, що не варто жити у паралельній реальності. Слід думати, що вони говорять, і пам'ятати, звідки прийшли до Верховної Ради. Іноді складається враження, що коли людина потрапляє до Верховної Ради України, тут якийсь клімат інший, якийсь вакуум. І люди починають жити в іншій реальності, відірвані від суспільства, відірвані від людей, відірвані від тих проблем, які є у людей. Я думаю, що, по-перше, не треба забувати, і минулі вибори показали тому приклад, що ситуація може досить швидко змінитись. Із не зовсім, не завжди зручних крісел Верховної Ради України можна опинитися знову ближче до людей. Такі настанови спікера викликав коментар народного депутата від фракції «Слуга народу» Євгена Брагара у ток-шоу на телеканалі 112. Народний обранець порадив бабусі, яка дозвонилася в прямий ефір і скаржилася на неспроможність платити за газ через низьку пенсію, знайти додаткове джерело доходу. Навіть якщо в неї є
ще якесь майно, як пан Олександр сказав, ще собака якийсь там в дворі. Якщо елітні породи в дворі, то, то вона може оправдати. Та ми можемо зараз зарплати, як сказали. Елітні породи. Якщо елітні породи, так, то що? То може вона його продати в будь-який момент і спокійно собі сплатити. Ясно? На, зрозуміло. Ні, ну ви поняли вообще суть? Ні, ну це, як вам сказати. Якщо є собака елітної породи, вона може її продати і жити собі спокійно далі. Так. Правильно? Такі поради Брагара одразу ж викликали шквал емоцій інтернет-користувачів. З'явилося безліч жартів щодо оплати комуналки за рахунок продажу домашніх улюбленців. Депутати керівництва фракції «Слуга народу» вибачилися за таке висловлювання, відреагували і у НАКу, зазначивши, що продавати собак, кішок, хомічків, черепах чи інших друзів не потрібно. Слід звернутися за фінансовою допомогою від держави та оформити субсидію. Нагадаю, у лютому українці отримуватимуть по 2 платіжки за газ. Одну за пальне, другу за його транспортування. Голова комісії, яка здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, Валерій Тарасюк, під час наради з президентом запевнив, що кінцева вартість послуг від цього не зміниться. Щоправда, Тарасюк не згадав, що з 1 січня тарифи на транспортування газу зросли на 40%, а з 1 липня здорожчують ще на 20%. Пані Олександре, у вас є домашні тваринки? Так, кішечка в нас вдома. Ну, я якщо серйозно, просто оговорився, хотів хайпанути, брак досвіду, що це було? Слухайте, багато вже різних комічних реакцій чула. Мені особливо сподобалося, що в Україні має з'явитися індекс Dogs Brager. А й будемо так вимірювати тоді сплату за комірне. Дуже багато жартів різних. Мені здається, що як технологія, тому що ми ж, у нас з вами фахова розмова, таким чином випустити пару для суспільства – це корисно. Це добре, ніж акумулювати негатив, агресію. Це ж не найгірший депутат, якщо вже на то пішло. Ні, це не найгірший депутат зі «Слуги народу», тим паче, що це освічена людина, аспірант університету Шевченко і ІСТФАКу. Але загалом, давайте розуміти, що він малодосвідчений публічний політик. Хоча і це не перший його візит на телеканали. Багато різних він і дій, і заяв робив, і безпосередньо спостерігала за ним в різних телепрограмах. По-різному можна відноситись. Це ж не означає, що ми маємо постійно розділяти позицію. З іншої сторони, те, що люди так масово, вірусно зреагували, говорить про те, що заява, ну, скажімо, точно потребувала надалі вибачень і корекцій, що й було зроблено. Але давайте розуміти, що він не єдиний депутат, який навіть на цьому тижні, ні, на тому тижні, тому це ж понеділок, на тому тижні зробив гучні заяви, тобто постійно «Слуги народу» знаходяться під пильним оком загалу. Їх постійно є потреба коригувати, виправляти, знаєте, їм надавати якісь там додаткові ЦУ. Вони і так не надто балують українців своїми висловами і роздумами. Тобто це рідкісний випадок, давайте розуміти. Взагалі, я так розумію, що ось на 112-му каналі, де було це ток-шоу в пана Маги, це вперше був пан Брагар. Він до того не відвідував. Інші канали можливо, але рідко, загалом... Рідко, но метко. Ну, але так, отримав свою там хвилину слави. Треба б інше, чи запам'ятається він якимись своїми здобутками. Тому що те, що його не будуть виключати з фракції, ми сьогодні нас дізналися. Ну, і взагалі це було б дуже дивно. І навіть, на моє переконання, ну, неправильним рішенням, якби фракція так зреагувала. До речі, на вашу думку, чи допомогло би цим депутатам, недосвідченим, оце заплановане навчання, яке вони зараз, як третій етап з'їзду запланували? Слухайте, скільки завгодно можна проводити трускавців, знаєте, але
основне навчання, досвід і розуміння ситуації, наскільки взагалі, що треба говорити, що не потрібно говорити. Це ж не питання тільки до слуг народу. Так люди спеціально голосували за недосвідчених. Це і для мені, ну це має бути тоді вакцинація. Значить, фішка була недосвідченість. Певною вакцинацією для суспільства. Це має бути гарним уроком для всіх. Дякую. Зараз я вам надам слово. У нас є телефонний дзвіночок. Нарешті, я думаю, дозвоняться. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Зірвався. Гаразд. Пане Олександре, я вже не буду питати вас про домашніх улюбленців. Мене цікавить, от дві платіжки за газ. Одна за транспортування, друга за пальне. Це при тому всьому, що багато сіл, особливо віддалених пунктів, скидалися добровільно, як пайовики, на те, щоб, власне, газ їм провели до селі, а тепер ще з них окремо друга платіжка. Ви розумієте, все йде поступательно к чому? К тому, чтобы почему Помпео прилетал, почему он все, его все устраивает. А при чем тут Помпео? Смотрите, они хотят продавать свой жиженый газ к нам на Украину. Они подняли цены по 400 долларов за 1000 кубов. И этот газ будет, что американский, что наш украинский, он будет 400 долларов. Вот и все. И для нас уже они почему подняли эти цены? Чтобы для нас уже, когда они начнут свой жиженый газ нам втюхивать, чтобы для нас не было это шоком для граждан. Вот они будут выдумывать 3 платежки, 4, транспортировка. Скоро они уже за утечку будут брать. Они сделают что угодно, лишь бы поднять цену на газ, даже собственной добычи, до уровня жиженого газа. Чтобы американцы зашли сюда и стали продавать. Так, коротенькое питание, такие, как я дал пане Олександре, трошки перефразую его. Чи верите ви, що депутата, народного депутата, так би мовити, представника еліти нації, бо це вибрані, так? Можна чимось навчити, окрім того, що він вже знає і з чим він зайшов до парламенту? Нет, ну вы понимаете, если вы по объявлению набрали депутатов, вот такой и уровень, но не может командир взвода сразу идти в генералы. Должна быть градация, опыт. Даже при советской власти, как депутат становился, авторитет в коллективе трудовом или в научном коллективе. А это что? Ну вот, вот его выражение, вообще вот этот брагер или брегер, я не знаю. Брагер. Брагер. Это приговор украинской науки. Дякую, почули вас. У нас є телефонний дзвіночок, сподіваюсь, цього разу не зірветься. Доброго вечора, в прямому ефірі. Будь ласка. Алло. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Питання ваше? Алло. Да. Чуємо вас. Ну, я тут газа. А ну, поясніть. Хочу стоїть на койку. Відійдіть, будь ласка, від телевізора або виключіть звук. Ми вас не чуємо. Де виключити? А то ви... Ага, виключена. Алло. Будь ласка, кажіть питання. Питання, будь ласка, чи? По вопросу питання газу. От я дві на газ накопили. А ноябрь 400. А вже за декабрь 86. А там январь 69. Це при тому, що стоїть на тій же подібці на двойці. Як таке може бути? Ціна що за газ там такий? Дякую. Дуже погано чути. Можна? Ну, ми так і зрозуміли, що основне невдоволення – кожна платіжка, все це зростання вище. Ціни на газ. Давайте розуміти, що загалом нова влада прийшла на хвилі двох основних викликів, які турбували українців. Це питання миру і тарифна політика. І мали ви, обіцяв і президент, і його безпосередньо фракція, яка має дуже чисельне представництво, якого раніше ми такого ще не бачили, і можуть будь-які рішення вирішувати і голосувати самостійно, без додаткової допомоги і кооперації. Ці моменти ні по питаннях миру, ні по питаннях тарифних не вирішені. Тому і це викликає дуже серйозні невдоволення суспільства. Загалом ми бачимо, що це добре видно зараз по ретроспективі з останніх соцопитувань. Є спад довіри. Тобто, якщо влада не буде швидко реагувати, то не питання в брагарах або інших заявах слуг народу. Вони мають розуміти, що
вони відірвані, те, про що говорив Дмитро Разумков, що вони відірвані від реальних проблем і потреб громадян. Тобто є серйозна прірва, соціальна прірва. Новосад не може прожити на заробітну плату безпосередньо міністра, а як виживають звичайні вчителі. Так? Ну, тобто серйозна прірва соціальна. Цю соціальну прірву не скоротив ні профільний міністр соціальної політики, не загалом міністр економіки, так само, як і міністр фінансів. Тобто загальна оця робота апарату безпосередньо урядового, вона не справляється з тими викликами, які покладені. І повністю погоджую, що питання не тільки, що за об'явою набирали депутатів, так само за об'явою, мовно, набирали і уряд. І міністрів. Так. Дякуємо. На такій оптимістичній ноті ми зараз перервемося, бо нам треба йти далі. Верховна Рада цього тижня має намір зменшити кількість депутатів до 300 осіб та остаточно дозволити продавати землю. Такий план роботи парламенту депутати узгодили сьогодні під час погоджувальної ради. Крім того, протягом третьої сесії Верховної Ради 9 скликання у монобільшості планують завершити реформу децентралізації. Перший заступник голови фракції «Слуга народу» зазначив, що також важливе вирішення питання місцевих виборів. За відкриття ринку землі візьмуться, ймовірно, вже у середу. Отож, почнемо спочатку. Для нас основним завданням, як для фракції монобільшості, є продовження того курсу реформ, який ми почали в минулому, і продовження курсу реформ президента Зеленського, пов'язаним з тим, що нарешті вже потрібно доходити до етапу, коли конкретні якісь покращення свого життя мають відчути українці в своїх кишенях, навколо себе в безпековій ситуації, навколо себе в ситуації справедливості, боротьбі з корупцією. Сьогодні ж о 21-й у кабінеті голови Верховної Ради відбудеться нарада за участю голів депутатських фракцій, прем'єр-міністра України Олексія Гончарука, очільників Мінфіну, Міненерго та віце-прем'єра з питань євроінтеграції. Отож, почнемо спочатку. Це тема 300 депутатів. Скорочення з 450 до 300. Піар чи популізм, чи це реально? Это чистой воды популизм. Ну, давайте посмотрим. Если уровень депутатов, уровень интеллектуального, профессионального развития такого, как мы видим, нецелесообразно даже 300, и хватит 2 или 3. Их посадите одного, там, он будет кивать все, что ему скажут. Мы же видим, решают у нас в стране, к сожалению, это кучка олигархов. А депутаты это просто сидят роботы и все. Зачем содержать 450 роботов. Посадите одного-двоих, буде ефект той же самий. Ну, пленарний тиждень. Що ви вірите, що з цього всього піару, ймовірно, вже буде оформлено в законопроект? Голосування результативне. Тому що ця ідея з скороченням кількості депутатів загалом виглядає як непослідовність політики «Слуги народу». Я нагадаю, що пан Стефанчук говорив, що мають змінити український парламент і зробити його двопалатним. Саме з такою ідеєю вони йшли. Ніяких зараз розмов про те, що з цих 300 має бути створено там другу палату, якісь нововведення. Тим більше повинна бути конституційна більшість. Взагалі ми нічого такого не бачимо. Тобто, умовно, цей кількісний склад, він не на що, я повністю погоджуюсь, не особливо там може повпливати. Але загалом треба ж розуміти, що якщо вони хочуть, щоб цих 300 депутатів було тільки від «Слуги народу», як вони зараз і намагаються робити, тому що, дивіться, за регламентом що хочуть зробити? Щоб альтернативні правки неможливо було вносити. Щоб скоротили кількість часу взагалі на розгляд і на подання альтернативних позицій. Тобто, насправді, це зв'язується руки опозиції. І якщо «Слуга народу» думає, що вони прийшли назавжди, то я скажу, що жодна влада не була назавжди. І загалом має бути так вибудовуватися робота, щоб були права і у влади, і в опозиції. Немає закону про опозицію. Говорили, що має з'явитися на цьому тижні закон про референдум від «Слуги народу». Щось взагалі нечутно. А це ключовий базис для прийняття ключових рішень і по децентралізації, і по земельних питаннях, і по трудовому. Змін вимог Конституції. І по трудовому кодексу. Казали, буде радитись з народом. Ну, будуть, але ми не бачимо цього народовладдя. Тим паче назрівають питання по Донбасу. Ми не даремно з вами згадували комуніке і Париж, тому що час, який тікають, і час іде. Треба показувати вже хоч якісь напрацювання. Витримали ви ці 2 тижні там канікул? А що, з чим прийшли? Що принесли з собою? Просто нічого предложити.
Они вместо предложений просто хотят закрыть всем рот, и они будуют тоталитарный режим. Ну, принаймні, авторитарний, намагаються побудувати. Дякую. Ринок землі. Ви вірите? Ну, дивіться, ми ж недаремно казали, що мають в своєму арсеналі дуже серйозну кількість депутатів. Тобто вони можуть загалом ну, в турборежимі спробувати його протягнути. Вони ж спеціальні зелені значки, щоб вони знали, на яку кнопку нажимати. Але загалом вони точно хочуть відкинути 4 тисячі правок, які є, і вони їх не збираються розглядати. Це ми бачили і по розглядах, і в комітетах є порушення, і загалом громадські слухання з цих питань. Взагалі-то не дослухаються до позицій загалом. Ми бачимо, що не сприймається поки ця реформа суспільством. Це показують і соціології в тому числі. Тому так нахрапом, ну, якщо вони так зроблять, тобто проголосувати, то вони можуть. А якими будуть наслідки? Може бути додаватися подібний фактор рейтинг вулиць? Да який там рейтинг? Там про рейтинг може забувати. Це можуть бути серйозні соціальні невдоволення. Земля – це така чутлива тема, яка може сколихнути, зворухнути усе суспільство. І не тільки в кого є паї або немає паїв, хто є власником чи хто не. Це взагалі, ну, серйозне питання для українців, тому що це не поновлювальний ресурс. Його... Це останнє питання. Ну... Гаразд, з нас зараз є, здається, телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, питання. Я... Вопрос, так, питання. Кратко не получится, чуть-чуть длинно, но все-таки вот как раз вопрос, вы очень тему затронули о децентрализации власти, о уменьшении депутатов, о режиме, вот это вот большинство, оно что хотит, то и делает. И я вот вас хочу вопрос задать, как вы относитесь к тому, что, допустим, жители того или иного региона на законодательном уровне сами решают о языке, о религии, названии улиц, региональная полиция, фискальные службы, ведь сильные регионы, это и есть сильная страна. Строительство дорог, мостов, медицина, пенсии, рынок земли, образование и все-все-все. Ведь часто наши министры и депутаты ссылаются на местное самоуправление, мол, там решайте на местах. Я прихожу к местному управлению, а они меня посылают в Верховную Раду или к министрам. Скажите, пожалуйста, а почему они боятся это сделать, чтобы мы сами, жители того или иного региона, сами решали свои проблемы экономические? Дякую. Мне проще в Харьков поехать и потребовать того или иного ответа. Или в Киев, где я ничего не добьюсь. Спасибо. Дякую вам за запитання. Отож, децентрализация без того, чтобы обвинувачили регионы в сепаратизме. Реально? При нынешней власти, к сожалению, нет. Почему? Вот человек правильный вопрос задал. Почему они так боятся? Все очень просто и все очень очевидно. Если каждый регион, допустим, Галичина, чи Слобожанщина, чи інший регион, они замкнутся на решении своих экономических вопросов, а как тогда сеять бандеровщину по всей Украине? Уже не получится. А как с помощью бандеровщины влиять на те или иные процессы? Ну, вот вы антифашисты, разумею. Вы разумеете, что вы такими словами теж розпалюєте, бо тому що ті прихильники Бандери, які неминуче є, багато їх є на Західній Україні, вони ще більше укріплюються в тому. Согласен, но не нужно сеять її везде. Если оно тебе нравится, да, нравится, ради Бога, будь в своем регионе. Ведь даже Бандера... Власне, якраз він і пропонує, щоб Бандеру шанували на регіональному рівні в Західній Україні, а скажімо, Ватутіна в Києві. Чоловік пропонує, но власть этого не хоче. Чоловік молодець, прибуває. Вибачаюся, зараз я вам дам слово, бо тут цікаве питання, але в нас є телефон. Доброго вечора, в прямому ефірі. Я хочу задати вам питання. Будь ласка. Я хочу, дуже говорять наші слуги, що ці пайовщики хочуть продати землю. Хто їм таке сказав? Дякую. Ну, де вони питали з пайовщиків? Дякую. Ну, я також, як і ви, розумію, що зараз бажаючих обробляти землю особливо багато немає, бо інакше би не було вітчизняних латифундистів, наскільки я зрозумію. Тим більше система кредитування недосконала банківського, підсільськогосподарські, там, техніку, агролізинг і тому подібне. Але, повертаючись до цієї питання поглиблено децентралізації. Ну, давайте розуміти, що зараз назріло і перезріло питання кадрів в цьому моменті. Є бажання пані Бабак піти безпосередньо зі свого посту. Вона не дезавантажила ту анонсовану реформу децентралізації, яка була і до неї розпочата, і нею начебто впродовжена в
цьому уряді. Хто її буде продовжувати надалі, поки достеменно на сьогоднішній день невідомо. І чи не буде знов-таки розвороту на 180 градусів. Ми ж знаємо, що буває таке, все, що робить до нас погано, починаємо, наша пісня «Гарне нове», починаємо її знову. Будь-то одна команда монолітна поки що. Ну, навіть в цій монолітній команді вже багато дуже питань. Тому тут треба дивитися, чи зможуть вони дозавантажити те, що хотіли. Тому що реформа була розрахована на декілька років. Час плине, а реформа стоїть. Далі. Питання з префектами. Насправді, таким чином буде посилюватися вплив президента на місцях. Тому тут дуже велике питання. Чи зможуть вони... каже, узурпація. Чи зможуть взагалі регіони бути самостійними? Інші питання – це фінансова децентралізація. Наскільки вони зможуть, скажімо, розпоряджатися власними коштами, куди вони підуть? Тому що з однієї сторони вони отримують гроші на різні проекти, а з іншої отримують борги і кучу проблем, які є зі школами, дорогами, опалюваним і решту-решту моментів, де насправді не будеш знати, як цим всім дати раду. Тому загалом питання дуже комплексне, і мені здається, ми з ним зможемо розібратися точно за декілька років. Але те, що влада розуміє, що вона таким чином буде втрачати свій вплив і контроль, тому вона іншими методами намагається замінити ту систему, яка була. Ми будемо рухатися далі, але у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло, здравствуйте. Будь ласка. Руслан, от мене мучить такий вопрос, може, то він сильно наївний. А не взяли, от, може ли так случиться, що викупять землю, наприклад, около границі, на скільки там літ, і получиться это как с Аляской, на 99 нет, а там навсегда. И, Руслан, пожалуйста, еще одну реплику. Вот сейчас там все обсуждали казусные случаи с собакой, да? И все вроде в шутку переводят. А ведь я хочу сказать, что это осознанно человек сказал и цинично. Ведь помните, как нам говорили, в капиталистическом мире выселяли с детьми, с пенсионером из квартир. Точно так и здесь. Человек осознанно сказал, что мы возьмем с вас все. Там элитная собака, продавайте. Не будем мы смотреть, вы больной пенсионер, все. Вот в чем суть. Дякуємо, дякую вам за репліку. Це було не питання, це була репліка. Ми йдемо далі. Рейтинг Володимира Зеленського падає. Президенту України довіряють менше половини українців. Такі дані спільного дослідження Центру соціального моніторингу та Українського інституту соціальних досліджень імені Яременка. Поки Зеленський залишається політиком із позитивним балансом довіри. Йому не довіряють трохи більше 39% громадян, а довіряють понад 49%. При цьому рейтинг президента вперше опустився нижче по значки у 50%. Ну, все одно, 50-49. Ми з вами розуміємо, що це унікальний випадок в історії України, коли за звичкою так блискавично він не обвалився, як це було, скажімо, з рейтингом там Ющенка, там, і, ну, попередників. Попередників. Будь ласка. Ну, вы знаете, все-таки люди еще дают ему немножечко карт-бланш, в чем по неопытности, они еще ему как, его как бы прощают. Но хочу вас разочаровать, уважаемые телезрители, карт-бланш давайте хоть один, два, три год, 3-4, лучше от этого не станет, к сожалению. Почему? Зеленский – это проводник чужих идей, проводник чужих мыслей. Понимаете, это просто верхушка айсберга. А там же идут процессы олигархические. И вот даже, они же даже между собой ругаются. Ты Аваковский, те Соросята. Там они уже сами себе клички даете, понимаете? И лучше, к сожалению, не будет. Почему? Потому что мы все надеемся на чудо. Но чуда не бывает. Собственным трудом и собственным умом только можно достичь успеха. Дякую. Пані Олександре, от, зважаючи на те, що от репліка нашого дозвонюшки, це було не запитання, це була репліка, але вона теж показує, що навіть ймовірні виборці Зеленського і «Слуг народу», вони розчарувалися. Чому цього не видно в цьому соціологічному зрізі? Ну, тому що будь-які процеси, які відбуваються, суспільство сприймає і обробляє певний час. На це відходить десь там 2 тижні, іноді місяць, для того, щоб, знаєте, зрозуміти це і зробити певні висновки. Тому загалом та картина, яку нам зараз демонструють соціологи, тобто давайте подивимося це умовно на місяць назад. Ну, з пробуксовки.
десь до новорічних свят. Ну, ось так можна розуміти настрої суспільні. А там на той момент, кінець грудня, там був певний пік ще підтримки до президента. Тому подивимося, наприклад, соціології вже лютневі. Тоді ми зрозуміємо, який стан речей є по ситуації на Січі. Тобто, як дозвонечка сказала, власне, що її найбільше турбує оце, що ймовірний продаж землі іноземцям. Ви вважаєте, це буде ключовим для обвалу рейтингу? Ну, давайте розуміти, що на цьому тижні можуть бути прийняті такі рішення. Тобто ми зараз ще знаходимося... Вони мовно більшість, ви все, що приймуть. ...в передчутті. Це зовсім інше. Є тривога, передчуття, а є розчарування рішення. Це зовсім різні моменти. Якщо рішення буде прийнято, і воно буде прийнято зухвало, ну, наприклад, без урахування різних альтернативних позицій, не буде діалогу, консенсусу, а поки є бажання все це відкидати як зайве, як непотрібний у смітник, ігнорувати позицію. Тому що, давайте розумієте, я кажу не даремно про вулицю. Фактор вулиці, він є в цьому моменті багато. І на першому голосуванні, і безпосередньо на обговореннях, і під стінами комітетів постійно знаходяться люди невдоволені. До них не дослухаються, їх не включають в контактні групи, з ними не ведуть ніяких перемовин. Але при тому вони ніяк не солідаризуються, ці групи, і вони такі епізодичні, такі як мікроспалахи. Це поки що. Тому що насправді, якщо вони будуть невдоволені, то вони можуть акумулювати певну злість на владу і навколо себе гуртувати і інших, які невдоволені політикою. Почули вас, пане Олександре, ви представник, прихильник лівої ідеології, і швидше всього, що я розумію, що ви не визнаєте, що земля може бути товаром. Ну, так як лі. На вашу думку, чи ймовірне голосування монобільшості за цей варіант закону, коли земля може бути товаром до 10 тисяч гектарів в одні руки і тому подібне, чи буде це моментом, як ваше власне, моментом, коли оті всі групи, міні-групи невдоволені, солідаризуються, об'єднаються і виступлять якимось таким єдиним рухом? Будет, однозначно будет, потому что, понимаете, пока это идут разговоры, люди еще, вот человек, женщина... Понимаете, вы даете ситуацию как эксперт, и если оно ничего не будет, то я вам это обоих нагадаю. Я отвечаю за свои слова. Вот женщина позвонила, и что она сказала? Кто вам сказал, что мы хотим продавать землю? Врут в глаза. И когда они это насильно протянут, понимаете, есть же эффект. Даже вот ты когда упал, там, да, человек упал, ногу сломал, боль приходит не сразу, не молниеносно. Осознание того, что случилось, ну, приходит, адреналин, так. Да, попозже. Так же и здесь. Это будет, я лично вот говорю, я за свои слова отвечаю, это будет катастрофа, это будет непредсказуемые последствия для государства Украина. Я хочу, чтобы они подумали 20 раз. Даже если они возьмут деньги, проплаченные от олигархов, или кого бы это ни было, это будет социальный взрыв, это будет неконтролируемый процесс. Я надеюсь, что до этого не дойдет. Ну, ему некорректно отвечать на это вопрос, я попрошу вас ответить. Пані Олександра, а чи вірите ви, що, скажімо, ліві, зважаючи на те, що вони цього разу не представлені в парламенті, і у нас взагалі ліва, як то кажуть, ідеологія зараз не репрезентативна ніким серед чинних парламентських фракцій, що вони можуть виступити єдиним фронтом, власне, для того, щоб не просто збурення для піару, а для того, щоб змусити слуг народу і головного слуги слуг народу поміняти своє ставлення до того, що земля поки що не може бути товаром. Я думаю, що як для лівих, так і для будь-яких інших політичних сил, які зараз знаходяться в опозиції до влади, потрібно рухатися саме тими інструментами, які запропоновані. Так як народовладдя нам поки не прийнято законодавчої бази, не світить, то ми можемо користатися своїм конституційним правом, виходити на вулиці. Заборонити це не може ніхто. Очолить це ліва стежка чи не очолить, ми подивимося. Але загалом вони можуть гуртуватися безпосередньо, об'єднуватися. Тобто це спільна проблема для представників такої ідеології. Чи скористаються вони такою ситуацією чи ні, ми з вами зараз говорити не можемо. Але з іншої сторони, вони можуть отримати додаткову підтримку на місцевих виборах. Тому що земельне питання буде чутливе на місцевому рівні однозначно. А якщо так буде рухатися ситуація, як зараз накалюється, то не виключно і дострокові парламентські вибори. А це говорить, що це так само вікно можливостей. Пане Олександре, питання напряму, отак дивіться очі в очі. Особисто ви не боїтеся, що ті акції протесту, які запланували, ймовірно, ліві політичні партії, не представлені в парламенті, можуть перерости в наступний, не дай Бог, кривавий Майдан? Вы знаете, это уже вопросы к власти. Если власть
сознательно будет идти, правильно, как сказала вот товарищ, говорит, если они зухвало будут діяти, оно может перерасти, к сожалению, и в кровопролитие. Потому что земля – это геном. В каждом украинце заложен геном земли. Если его попытаются отобрать, вычленить из организма, это будет беда. Особисто вы готовы, скажем, продать свое житло, мабуть, в Киеве и поехать купить десь хату с землей десь на Херсонщине, где очень родят черноземы? Вы что, не понимаете, что не бажаючих в нас обрабатывать землю? Они уже десь куда-то делись. Нет, есть. Вы понимаете, нет условий для того, чтобы людям дать условия. Как делают? Специально банкротят тех крестьян, кредитов не дают, нет сельскохозяйственной техніки, і приходять латифундісти за копійки скупають. Дякую, почули вас. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною у студії були політолог, кандидат філософських наук Олександра Решмеділова та заступник голови Антифашистського комітету України Олександр Кононович. Дякуємо їм за розмову, а ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайтесь.